Це парк культури і відпочинку імені Івана Франка. О 9-й годині збираються учасники забігу і проводять розминку. Право, вліво. І посередині. Стартують о 10-й годині. Бігла дистанцію 3 кілометри чортківчанка Анастасія Ковбей. Надзвичайно важливо, що саме в нашому місті відбуваються зміни і що ми показуємо всій Україні, що не варто бути байдужими, адже від нас залежить наше майбутнє. Від нас залежить майбутнє наших дітей і майбутніх поколінь, адже природа і все, що нас оточує, є надзвичайно важливим, і ми повинні шанувати, не тільки шанувати, ми повинні це примножувати і повинні своїм прикладом показувати всій Україні і кожному маленькому містечку, що ми це можемо і нам варто впливати на те, що відбувається навколо нас. Міський голова Чорткова Володимир Шматько розповів, навіщо провели забіг. Бігли учасники наших різних організацій міських, бігли школярі, бігли маленькі дітки з садочків, свій марафон маленький свій. А звичайно, що найбільше для мене, що є приємно, це те, що участь забігу взяли там категорії 16+, 30+, установи організації. І що найприємніше, це те, що бігли голови ОСББ, які пробігли марафон 3 кілометри, ми подарували сертифікати. Сертифікати на 50 тисяч гривень кожному. І за ці кошти мають бути встановлені майданчики для збору сміття в їхніх багатоквартирних будинках поряд на їхній території, так, де вже буде розділено чітко по кольору контейнера, яке сміття куди має бути покладене чи відсортоване. І таким чином ми хочемо всьому місту прищепити головну мету і увагу привернути, що та сміття відсортовувати. Захід проводять третій рік поспіль. Цього разу приурочили до днів сталої енергії, які відбуваються під час Європейського тижня сталої енергетики. Богдан Боденчук, новини.